Ми завершуємо наші змагання. Приблизіть, віддаліть. Ми хочемо вам побажати щастя, здоров'я. Ми знаємо, що напередодні великого свята, яке в нас зараз буде ще тиждень. Це велика день, ви знаєте, ми вам хочемо побажати щастя, здоров'я. Ми знаємо, що ми з вами зустрінемо ще в цьому році, восени, на наших змаганнях, чемпіонат України серед молоді і фінал Кубку України. Зараз ми всіх вітаємо з нагородами, з успішними виступами, тому що саме тут вартується, перш за все, наша воля, наша сила і наше майбутнє життя. Вітаємо вас! Увага, пара! Направо! Шикуйсь! Чемпіонат України з Конфу 2017 року.